Президент Зеленський вчора прокоментував публічно, які саме питання будуть обговорювати в першу чергу на цій зустрічі у Швейцарії. Зокрема, йде мова про 3 пункти української формули миру. Це ядерна безпека, продовольча безпека і також гуманітарний напрямок. І питання, зокрема, викрадених наших громадян, зокрема, дітей будуть обговорювати. Це те питання, яке для світу теж дуже чутливе. Перші 2 питання, вони глобальні самі по собі, ядерна безпека і продовольча безпека. Питання якраз знущання над дітьми, викрадення дітей з України, вивезення, депортації. Це також для всього світу проблема абсолютно зрозуміла, чутлива і недаремно проти Путіна і його поплічників відкрито кримінальні справи якраз на міжнародному рівні, в Міжнародному кримінальному суді і трибуналі у Гаазі з приводу якраз саме таких злочинів. Отже, послухаємо так само пряму мову президента Зеленського стосовно того, який характер матиме саміт миру і що саме там будуть обговорювати передусім. Ми взяли 3 пункти: ядерна безпека, харчова безпека або продовольча безпека і гуманітарний напрямок. Там не тільки, до речі, обмін і повернення вкрадених Росією, примусово вивезених в Росію дітей, українських діточок. Тобто ці 3 моменти, вони дуже важливі. Можливо, ми будемо також говорити в енергетичній безпеці, в ядерній безпеці. В цьому пункті, може, ще ми піднімемо питання щодо атак на енергетику України. Так? І це окреме питання. Я не впевнений, що ми встигнемо це врегулювати, але тим не менш я просто вам відкриваю все, що є в меню саміту. Тож, таким буде в загальних рисах зміст швейцарського саміту, однак, звичайно, його програма все ще формується, як і список учасників. Чекаємо на якраз інформацію, повідомлення з-за океану, з Вашингтона, стосовно участі президента Байдена у заходах швейцарського саміту миру, який Україна проводить спільно із державою-господарем зі Швейцарією в середині червня. І вчора також у ході своїх якраз міжнародних поїздок президент Зеленський у Бельгії відвідав військову базу Мелсбрук і оглянув там багатоцільові винищувачі F-16, які Бельгія передаватиме Україні вже найближчим часом. Загалом, як ми знаємо, бельгійці планують передати Україні, українським повітряним силам до 2028 року 30 винищувачів F-16, однак процес цієї передачі розпочнеться вже найближчим часом. І ще цього року 10 таких винищувачів має Україна отримати від бельгійців. Про це заявила міністерка закордонних справ Бельгії Аджа Лябіб. І от якраз ми бачимо вчора президент Зеленський відвідав базу, де навчаються українські військові і українські інженери повітряних військ, які якраз будуть займатися підготовкою винищувачів F-16 до виконання бойових завдань і їхнім обслуговуванням. І також наші льотчики так само у Бельгії перебували, які зараз, готуючись до якраз вже польотів та виконання бойових завдань на американських винищувачах. Тобто це бельгійські винищувачі американського виробництва. І от якраз бачимо, що ця зустріч свідчить про те, що Україна рухається вперед зі своїми партнерами у форматі авіаційної коаліції. І вже будемо чекати на F-16 в українському небі. Ясно, що цей процес зараз проходить у режимі все ж таки таємності. Далеко не все ми знаємо, чуємо, і це правильно, але бачимо, що принаймні публічна увага і висвітлення цієї теми навіть на рівні президента України, воно зберігається, воно є. Бельгія, попри те, що ми почули вчора позитивні новини і побачили ці чудові кадри якраз зустрічі на базі повітряних сил у цій країні за участю українського президента, Бельгія при цьому забороняє все ж таки Україні застосовувати ці літаки F-16 для ударів по території Росії, по цілях на території Росії. Такий пункт є, міститься в угоді, яку уклали Бельгія та Україна стосовно оборонної співпраці і використання зброї, яка надходить від наших бельгійських партнерів. Олександр Де Крoo, прем'єр-міністр Бельгії, про це чітко теж на прес-конференції вчора сказав. Каже, все, що прописано в цій угоді, має бути виконане. Воєнна техніка, військові матеріали, українські збройні сили мають використовувати
використовувати лише на українській території. Таку угоду ми підписали. Іншою вже є позиція зараз за останні дні, вона публічно навіть змінилася у французів. Як ми знаємо, президент Макрон вчора виступив просто сенсаційно із заявою про те, що він підтримує удари України по російській території саме по воєнних цілях, по воєнних базах. І Макрон навіть на карті показав, як він це бачить в загальних рисах. Це все відбувалося вчора під час прес-конференції французького президента та канцлера Німеччини. Тож поступово, можливо, і Бельгія змінить свою позицію стосовно використання їхнього озброєння, і літаків, і ракет крилатих, які F-16 можуть запускати, зокрема, і по території Росії по воєнних об'єктах. Поки літаки надійдуть, поки вони почнуть виконувати бойові завдання в Україні, мене ще якийсь час. Бачимо, що позиція західних країн поступово змінюється якраз у питанні використання західного озброєння по об'єктах на території Росії. Змінюється позитивно для нас. Ну і ще одне питання, коротка новина, яка стосується авіації. Це те, що Швеція зараз ставить на паузу відправку до України винищувачів свого виробництва. Gripen, якраз JAS-39 Gripen, щоб бути точним. Ці винищувачі, як виявилося, шведи справді планували Україні передати, готувалися до такого рішення. Однак зараз інші партнери України по авіакоаліції попросили Швецію поки що почекати, не спішити з цим рішенням, адже Україна готується до якраз використання F-16, до того, аби адаптувати ці літаки у своїх повітряних силах. І міністр оборони Швеції Пол Йонсон для Reuters вчора, також інших видань, повідомив про те, що у Швеції зараз поки що поставили на паузу, зачекають з передачею Гріпенів для України. Каже, нас переконали інші члени авіакоаліції почекати з цим, і не виключає при тому міністр оборони Швеції, що його країна надасть Україні свої літаки у майбутньому. Каже, поки що фокус для України впровадити програму прийняття літаків F-16. Ну, як одне заважає іншому чи не заважає, це, власне, питання поки для широкого загалу не зрозуміле, але бачимо, що така от позиція шведського уряду.